Ради бачити вас, парафіяни. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня! Толя, я стріляти хочу. Capcom показали новий трейлер аніме, заснованого за Devil May Cry. Прем'єра запланована на квітень 2025 року. Devil May Cry. Ну слухайте, знаєте, як мене звати? А чого ви не питаєте, як мене звати? Мене усі питали, а ви не питаєте. Що за біда? CD Projekt Red також анонсували нове аніме за всесвітом кіберпанку, що вийде у 2025-му. До того ж цього ще й Ubisoft заанонсували анімаційного серіалу Splinter Cell Deathwatch. 28 лютого того ж 2025-го має вийти Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii, нова частина легендарних пригод. Синчука. Вибачте. Що я? Я подумав, що як з капітаном не ясно, то я теж можу стати. Пробачте. Ці новини переростають в новини кіно, бо Якудза також отримає серіалу, що вийде незабаром, а саме 24 жовтня. І ми так чекаємо. Оп. Konami видалить з ремейку Metal Gear Solid Snake Eater польську локалізацію. О, ні! Єстесьми згубені. Замість неї додадуть російську. О, курва! Пропоную зайти в соцмережі розробників та розказати, що це не цейво. Та заодно попрохати додати українську. Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали. Хитро? Така практика в студії, в принципі, в теорії вже має бути, оскільки ремейк Silent Hill 2 матиме офіційне українське субтитрування. Повірте, досвід 11 років. Подейкують, що Qualcomm захотіли придбати Intel. Якщо їм це справді вдасться, то це стане ледь не найбільшою угодою. Я не вкладаю в твій стартап. Це все і це край. ПК-порт God of War Ragnarok стартував набагато гірше за попередню частину. А в Steam взагалі отримала гра змішані відгуки. Так, погано. Там буцімто тестери злили інформацію про Assassin's Creed Invictus. Це має бути мультиплеєрно орієнтований проєкт на 16 гравців, що змагатимуться між собою. То взагалі якийсь, я не знаю, хто таке придумав. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Так. Світу до вівторка.